ні. Зараз ще попробую. О, не виходить? Бачиш, який з мене? А якщо на цю сторону? Давай. А куди? Посюди. Так само. На це буде ще гірше, бо я левша. Якщо... О, так. Бачиш, я вийшов. Супер. Так. Тобто, ви цю пачку круасанів від Ляшка окремо і в 100 раз дорожче продаєте. Гляньте. Ще раз. О. І отак ми цілий день робили, так? Так. А чому воно раз через раз? Що не так? У нас зараз доладчик на обіді перерву. Пропускає трохи, так? Трошки, так. Я свою пачку круасанів зробив. Смачного.